Петя. Ну, всього одна курочка. 5 купили з молодими здох. Всього одна курочка. А остальні петухи будуть. Петя. Хто то любить кусати? О той. О той ні. А той хвостатий дуже вредний. Овці такі, він спеціально такі брав, що то, а то одні петухи, що то курочки, бо вони сиділи на курочку. Ота цілу зиму ця мала несла їх сестра. Цілу зиму і тепер це несе. Ну та що, як нам не повезло. Баю, ліку.